Щось останнім часом дуже часто. Сирени і дуже часто. Було таке один раз, коли він до мене дзвонив з другого номера. А я ж знаю, що переважно завжди дзвонить зі свого. То 2 пропущені дзвінки з другого номера. Я передзвонюю. Чую його голос. Я не мала слів, нічого, в мене просто сльози. Я кажу, ти совість маєш? Я телефон забув. Я кажу, так ліпше ти б мені взагалі не написав. Не подзвонив, не написав, бо би приїхав додому. Я би не переживала. Але коли до мене дзвонять з чужого номера, я трошки більше переживаю. Що найскладніше для відносин у родинах військовослужбовців? Найскладніше для відносин – зберігати постійний контакт і щоб цей контакт був завжди на однаковому рівні. Тобто, буває так, що здзвонюєшся раз в кілька днів, так? Буває так, що дзвінки припиняються, просто переписка йде. Головне не допустити до того, щоб ця ниточка перервалася. Бо тоді, як на мене, природні, кожна людина почне шукати спілкування там, де вона перебуває. А коли ви знову спробуєте налагодити зв'язок, виявиться, що у вас вже немає спільних тем для розмов. І все, що тримає разом, це може бути там спільне майно набути, спільні діти і все. І це страшно, бо тому що потім людина повертається додому, вона не може вбутися, вона важко назад звикнути до цивільного життя. Що для родин, як ви думаєте, найбільший виклик у таких відносинах? Самотність. Самотність. Теж тяжко, бо, наприклад, в мене дружина, в неї нема там ні мами, мама за кордоном, моя мама за кордоном, тобто такої підтримки нема. Все вирішує самі, дитина, побутові якісь проблеми. Все кажемо, що ще недовго, ще трошки треба потерпіти. Тому така що таке підходить. А для вас? Для дружини також самотність, тому що діти за кордоном, я тут, і вона, виходить, після роботи приходить і сама в хаті, нема з ким поговорити, нема для кого їсти зготувати, нема для кого. Але спасається, записалась в спортзал, то я тішуся тим, що в спортзалі вона хоч ту негативну енергію трохи це все виплескує. Але мусимо до кінця вигнати цих орків. Як це бути дружиною військовослужбовця в Україні під час повномасштабної війни? Це такий челендж. Це челендж, тому що, по-перше, це постійно бути в стресі. По-друге, це постійно жити в новинах, починати свій день з телефона, з новин, з телеграм-каналів і закінчувати його. Постійно вмикати карту повітряних тривог, чи там, де він є, чи там зараз тривога, чи там тривога постійно, звичайно, що так. Але інколи, коли ти відкриваєш і бачиш, що там ця область не світиться червоним, вже якось трішки відлягає. Думаєш, а може хоч поспить там, чи спокійно десь собі з хлопцями поїдять без зайвих всяких хвилювань. Це вимагає ставати сильнішою внутрішньо, мати якийсь такий собі стержень. Це вимагає навчитися відмовитися від бажання бути зручною для всіх і сподобатися всім. Лілю, коли от в лютому у повітрі вже висіла велика війна, вторгнення, ви обговорювали з Романом можливий сценарій? Чи коли-небудь була між вами розмова про те, що «Романе, я тебе не пущу»? Обговорювали ми можливі сценарії. Це
Один раз ми обговорювали, що класти в тривожні валізи. Потім Рома намагався задати, де його бронежилет стоїть. І розгрузка. Берці стояли на балконі, точно я пам'ятаю. І коли починалися тільки розмови про це вторгнення, були такі розмови, що він мав можливість виїхати за кордон тоді. І так спочатку мама його запитала: сину, може, давай приїдь сюди? Я почула цю думку і думаю, інстинкт збереження зразу, може, дійсно, ти вже своє відвоював і так далі. Він сказав, що я можу приїхати, каже, але якщо почнеться вторгнення, я на другий день буду в Україні зразу. І я тоді знову таки зрозуміла, що вибір зроблений ним, і я не маю жодного сенсу його в чомусь переконувати. А де ви зустріли повномасштабне вторгнення? Дома? Дома. І пішли військкомат? Ну так. Там вже були передзвони, ти де, я вже в частині, а ти де, вже підходжу. Мене дружина розбудила в 4-й, бо її по тривозі викликали. Каже, вставай, війна почалася. Я ще після сауни, так важко з хлопцями. Кажу, яка війна, що ти говориш? Вставай, каже, збирайся, дітей завозь до мами. Так, такий шок був, що важко було уявити, що це може бути таке. Настільки. В таких масштабах там. І вже з 26 числа вже прибули в частину, де формувалося 45-го. У нас фактично в частині майже всі тернопільські, десь біля 90%. Оскільки наша частина формувалася в Тернополі, тому так і це. Ну і з тим, з ким служили в 14-му, в 15-му, десь теж у нас є тут біля 10 чоловік, що ми разом проходили службу. Ви ніколи не казали Роману не йди. Чи було у вас такі ось побутових десь розмовах? Люди, які кажуть, ну я свого не пущу, він не створений для війни. Були. Що ви відчуваєте в цей момент? Зневагу. Може, це різко. Ну, це зневага. Тому що якщо є подружня пара, так, це моя система цінностей, що подружжя ґрунтується в першу чергу, як я казала, на взаємній довірі і на взаємній повазі. Тобто кожен має право прийняти рішення, обговорити його. Я не говорю, якщо це рішення стосується сім'ї загалом, так? Стосовно виховання дітей це тільки спільні рішення мають бути. Стосовно там місця проживання сім'ї також тільки спільні рішення. Але стосовно того, що допоки в нашій країні, в Конституції записано, що є конституційний обов'язок захищати суверенітет країни, наразі не внесені зміни законодавства, щоб жінки також мали військовий обов'язок. І якась жінка собі дозволяє приймати рішення за її чоловіка, а він годиться з цим, то ця людина просто приймає вигідну для себе позицію, мімікрує, пристосовується до таких якихось обставин. Тому коли хтось приймає за міського рішення, так ножкою топати, я свого не пущу, він для цього не створений. А чий створений для цього? У мене зустрічне питання завжди є. Чий створений для цього? Чий створений вбивати, воювати, чий? Нічий, кожен створений для того, щоб ростити своїх дітей, забезпечувати свою сім'ю, жити своє унікальне життя. Ніхто для війни не створений. Руслане, розкажіть про свою родину. Родина в мене, дружина, до речі, теж військова. Військова? Так, але зараз в декретній відпустці. Донечка в мене є. От було 2 рочки недавно. От. Поки що дружина розуміє все, як колишня військова. Допомагає дуже морально, це теж дуже важливо. Він мене на наступний день відправив в Італію. А сам я поки заїхала, він тихенько, його хлопці всі пішли. Я не буду сидіти. Він пішов, потім дзвонить до мене. Я кажу: Руслан, що там, як там обстановка? Каже: та нічого, а ти не хочеш йти в частину? А він: та я тобі скажу правду, я пробував тероборону, в Тернопіль вже місця не було. Так я пішов вже, я вже служу. Я вже 1 день на службі. І так якось вийшло, він ні з ким не порадившись.
Так пішов. А якби він порадився, ви б просили його не йти? В перший день так. А вже так трошки, як то кажуть, з гаряча, то не хотіла. А потім тако добре подумали, і я, в принципі, його підтримала в тому. А чому? Не знаю, якби в мене дитина, я б так само йшла. Мама битіка йти. Руслан казав мені дуже таку цікаву фразу, що військовим краще зрозуміти військових. І, можливо, у вас немає в родині цих конфліктів, бо ви розумієте, що таке військова служба. Ну, в нас як сказати, я його розумію, а він не дуже хоче, щоб я йшла. Він мені каже, ну я буду, значить, служити, бо ніби кажуть, якщо чоловік воює, то жінку тоді не беруть, жінка лишається, якщо служить, лишається в частині, де частина ППД. Ну і він каже, значить, я буду воювати, доки війна не скінчиться, щоб ти не йшла. Міланко, як тата твого звати? Тут. А як тут усе знати? Сян. Сян. Сан-сан? Сян. Сан? Вона росла, не можеш сказати, така Сян. Сан. Для неї вона взагалі не казала тато. Тож всі діти казали тато, бо то ніби легко, а вона не казала, вона казала Сян. Потім почала казати Тутусь. Ти з татусем говориш? Так. Як ти з ним говориш? Каже, по телефону. Алло. Телефон. Ти любиш татуся? Так. А маму? Так. Ну, навіть маму любиш. Коли Руслан у вас крайній раз приїжджав? В березні. На Мілана день народження. Так? Випросився, так? Він якраз так. Його скоріше відправляли в відпустку. Він каже, ні, я їду в березні попасти дитині на день народження. То, що ми там їм кажемо все добре, то вони все прекрасно розуміють, що не так все буває добре. Але ті стандартні фрази, вони вже до них привикли. Хіба там деколи кажуть, там, чесно, все добре. А що ви відповідаєте? Звісно. Ну, спеціально, коли десь в якомусь такому місці, де там виходиш на зв'язок, ну, де все класно, о, дивись, як тут гарно, спокійно. Бачиш, це коли до мами дзвониш, то диви, як все спокійно, бачиш. Все цвіте, все добре. Ти точно там? Ти ж точно дивись все це? А що ви зазвичай пишете Руслану, якщо це повідомлення? Про що спілкується дружина військових? Я знаю, коли такого нічого нема, то переважно, як там в тебе справи, чи все добре, чи це. І там диски з відео, фотографії дитини. Ну, а коли Руслан, в мене машина поламалася, Руслан, мені треба там туди з'їздити, Руслан, мені то, ну так. Коли як? Ну, деколи бувають такі дні, коли там він мені напише, в мене було навіть таке, він написав, у нас зранку дуже багато роботи, нас там обстріляли, я не маю як. Я його цілий день не чіпаю, так мені щось треба, я вже тут стараюся до нього навіть не цей. Ну, напишеш, коли будеш мати можливість, подзвониш. І все так, я тоді. А Руслан вам каже, коли небезпечна ситуація, бо знаю, що деякі чоловіки не кажуть. Ні, він не завжди. Як коли небезпечно. Він мені не каже так само, він же мені каже після. Яку роль родина відіграє у підтримці, скажімо так, навіть і бойового духу військового? Відіграє, звичайно, тому що ти тут заради кого? Ти заради своєї сім'ї, заради своїх дітей. Тому що якщо ти не зупиниш їх тут, вони прийдуть туди. І, звичайно, в тебе більше мотивації. Мій чоловік був на державній службі, він був начальником одного з відділів районної адміністрації на той час, так? Очолював відділ у справах сім'ї, молоді і спорту. Тоді, в 2014 році, в нього була можливість, його мобілізували на військкомат спочатку. Він міг там залишитися на посаді. Люди тоді язиками почали плести, що він собі тепле місце пригрів на військкоматі. Ну, люди. І коли почалися відправки перші, ще не було оголошено. Він був мобілізований, отак я пригадую, якщо я не помиляюся, 1 березня 2014 року ті зелені чоловічки в Крим війшли, а нам в ніч якось з 2 на 3 березня подзвонили з військкомату вночі. Він спав після роботи, я взяла трубку, і я думаю, якийсь жарт, чи що, ваш чоловік має з'явитися з військовим квитком завтра. Я кажу, ви хто? Це з військкомату телефонують. Думаю, окей. Зранку встаю, він збирається на роботу. Я кажу, Ром, серед ночі дзвонили, казали, що ти маєш з'явитися на військкомат. Так? Я кажу, так. Ну то добре, шукаю військовий квиток.
Мобілізували його на військкомат, потім почалися відправки по військових частинах звідти. І так сталося, що один чоловік відмовився їхати. Чи він боявся, чи в нього було там якась по закону якесь право не їхати, я не пригадую вже того моменту. І мій Роман каже, я їду замість нього. Воєнком тоді до нього каже, ти що, ти мені тут потрібен? Він каже, ні, я поїду. І потім ми вдома це питання обговорювали, він каже, я очолюю відділ у справах сім'ї, молоді і спорту. Я маю подавати приклад тій самій молоді. Так? Каже, який це буде приклад, якщо я, начальник такого відділу, зараз почну відсиджуватися по військкоматах. Він каже, ні, я їду. І це було важке рішення. Фактично, так що, і він мені тоді каже, тільки ти не смій мене переконувати. А ви спробували? Я себе пересилила, я дуже переживала. Але я сказала, окей, це твоє рішення, ти дорослий чоловік. Але тоді ваші діти малими були? Дуже маленькими. Тоді 14-й рік. Тоні було 4 роки, Христинці 3. І ви лишалися сама з ними? Я лишалася сама з ними, так. І я думаю, окей, це його рішення, він в мене дорослий чоловік. Напевно, моя доля тільки змиритися з цим і дати йому підтримку. Бо якщо я зараз почну закатувати істерики, він рішення вже прийняв, він його не змінить, а я йому тільки зроблю важче, напевно. І багато тоді було питань від родичів його. А ти мала лягати під автобус, ти мала побити вікна в військкоматі, як ти його відпустила? Ага. Були звинувачення, ти хочеш героя мати, так? Ах, ти хочеш героя мати. І я кілька місяців так просто мовчала на це все, потім я вже не витримала. Коли на його день народження подзвонила одна родичка, Романа 9 червня день народження, він був на полігоні в той день, йому було 35 років виповнилось. Вона подзвонила до мене і каже, що, добилася? Ти мала його не пустити, а ти нічого не зробила для того, щоб його не забрали. І мене тоді просто прорвало. Я подзвонила до нього, то перший раз, що я пожалілася, кажу, Ром, може я дійсно щось не так зробила. Він родичів поставив на місце. Він каже, моя дружина це одна, хто мене підтримав. Каже, то, будь ласка, закрийте свої роти і прийміть моє рішення. Бо це моє рішення. Не ваше, не моєї дружини. Це моє рішення, яке я прийняв. І мали би всі підтримати, а підтримала тільки вона. Після того риторика помінялася. Скільки дітям вашим років? Старші 13, а молодші буде в червні 12 років. Зараз вони старші, а коли були молодші, я пригадую, в дворі, якщо якісь сварки з дітьми, то це зразу була поза. В мене тато герой! В мене тато герой! Ти знаєш, що мій тато? Тут їхня кімната така. Мали би бути підручники, такий бардак трохи, але є як є наразі. Вам незвично, так? Мені незвично, так. Мені дуже незвично, бо тут завжди мало щось валятися на підлозі. Гора одягу. Книжки, зошити, отак все, і відкрита шафа. Це така стандартна картина мала би бути. А зараз тут просто таке, заходиш, як луна якась аж в кімнаті. Так, трохи не по собі. Це якось так було, як в іншому житті, ви знаєте, бо тому що діти не були вдома більше року. І приїхали додому, першим ділом вони вночі я їх зустріла. Прилетіли в свою кімнату, диван розстелили, стрибають по дивану, зразу такі ми вдома, наша кімната, вона якась така маленька, здається. І назад вони їхати не хотіли. О, Боже. Вибачте. Зійшлися все-таки на тому, що пора додому. Наразі ми чекаємо, щоб вони закінчили навчальний рік в Німеччині, це десь до середини липня навчання. Якось, по-моєму, до 12 липня чи так. І сподіваюся, що тоді вони вже прийдуть додому і якось будемо пристосовуватися до реалій. То мали кекси спектися, вони вже спеклися. Ви кекси вже поставили? Так, вони вже готові. Зараз будемо пити каву. А це ви що готуєте? А це я готую собі сніданок на 2 дні наперед, бо тому що я себе мушу заставляти. Бо я останнім часом перейшла на якесь таке харчування не зовсім правильне, і мені організм вже мені показує вибрики. Стосовно спілкування, взагалі в мене останнім часом спілкування дуже обмежилося, коло спілкування. Просто дуже відчутно. Я більше закрита стала, так собі равлика такого нагадую, що сидить в своїй мушлі.
Я не знаю, з чим це пов'язано. Напевно, з тим, що, ну, можливо, я не права, але суспільство поділилося на тих, кого війна торкнулася прямо, і тих, кого вона торкається опосередковано. Торкається прямо тих, чиї близькі, рідні, дорогі люди зараз там. Опосередковано торкається тих, чиї люди не там. Ну, ми там новини читаємо, тривоги, не спимо ночами, хтось виїхав за кордон і так далі. І от спочатку ніби це все нормально сприймалося, а потім, коли почалося питання, ну що там? А що там твій? А коли приїде? А коли це все закінчиться? А зброю дають? А з чого він стріляє? Ну, люди добрі. Ви серйозно думаєте, що мій чоловік, коли дзвонить до мене, він мені розказує, з якої зброї він стріляє? Ми говоримо про особисті речі, тому що ми не бачимо одне одного, між нами відстань величезна. Я не знаю, коли він приїде, я не знаю, коли це закінчиться. І я втомилася відповідати на ці питання. Потім почалася друга хвиля. Як ти? Тобі, напевно, важко. А ти така сильна жінка. А коли забереш дітей? На ці питання в мене також немає. Ну, як я? От як я? Ну, відправ свого чоловіка, будеш знати, як я. Ну, якось... І потім хтось ображається, що я агресую. Можливо, я дійсно забагато агресую, але я зараз в такій ситуації, що я не можу по-інакшому. У мене по-інакшому не виходить. І я зараз не готова шукати якихось звинувачень в свою сторону сама себе, чи виправдань тим більше. І щось комусь доводити, чи когось в чомусь переконувати. Мене забрали всі опори, які в мене були. Так, я в умовно безпечному місті. Так, нас тут донедавна взагалі не було прильотів. Але я не бачу дітей, я не бачу чоловіка. Я так само переживаю за нього. Ще були такі люди, які мені також сказали, ну а чого ти за нього переживаєш? Він же ж не на самому нулі. Ну, там та енна кількість кілометрів до нуля. То чого ж ти переживаєш за нього? В артилерії не так страшно. Артилериста там взагалі втрат майже немає. Чого ти переживаєш за нього? Ну, і я не знаю, як людям пояснювати. Я ж не переживаю там за втрати все рівно. Я переживаю, тому що моя близька, найрідніша людина там. І воно якось, мені здається, це природно переживати. Особливо, якщо ти його не бачиш купу часу. Я втомилася щось комусь доводити, переконувати, тому якось так воно вийшло, що я обмежила своє коло спілкування. І по факту я зараз так близько і тісно спілкуюся тільки з тими, хто в такій ситуації, як я. Якось воно так само собою вийшло. І в цих дівчат якось також воно само собою вийшло. Ну, тобто повністю відкритися я можу перед тією людиною, яка мене точно зрозуміє, бо вона в аналогічній ситуації. І так, наразі, мені зараз так окей. У мене зараз таке відчуття, от якесь, як борсаєшся в просторі і не знаєш, який бік грести, і не відчуваєш опори під ногами, бо не знаєш, що буде завтра. Як буде далі, я не знаю. І тому в мене зараз така задача – це просто чимось себе зайняти, щоб тримати голову в порядку, якось трошки ті думки виганяти негативні з голови. Тобто зараз спортзал, само собою, і оце якесь таке навчання чогось нового. Тобто, щоб відчувати, що я принаймні намагаюся якось розвиватися, кудись я рухаюсь в якомусь напрямку, а не сиджу на місці і невідомо чого чекаю. Я зараз проходжу курси в онлайн-IT-школі, тому що я там спробувала безкоштовний марафон, мені сподобалося, і наразі я пішла на навчання туди. Мені наразі цікаво. Тобто я свої безсонні вечори і ночі я маю чим зайняти. Тут у нас дитяча спальня. Спальня наша. Малесенька, так, але кажу, я поки Роман перший раз не приїхав, то я тут не заходила навіть. Скільки ви не спали в цій спальні? 4 місяці. 4 місяці ви спали на дивані? Так. 4 місяці. Не могла зайти ніяк сюди. І для того, щоб лягти спати самі на це ліжко, то мені було якось також не по собі від таких думок. А тепер же все нормально. Тут моя бібліотека не прочитана. Як на стосунки, на стосунки двох людей впливає така довга відсутність фізичної близькості? Як ви з цим пораєтесь? Зараз я розумію, що це далеко не основне. І на першому місці це душевна близькість. Тобто, якщо ми можемо поговорити,
чи в переписці, чи по телефону, то значить все окей. Бо тому що точно знаю, що як чоловік приїжджав в відпустку, то все було в нас гаразд абсолютно, і не відбивається це, скажімо так, на стосунках. Але для того, щоб оця духовна близькість зберігалася, це також треба багато працювати над цим, бо тому що як правильно будувати цей діалог? Так? Я в тилу, в мирній обстановці відносній, він на передовій. Ну, я ж не буду кожного разу питатися, як ти, а що там, а стріляють. Я розумію, що це воно підхарює так добряче. То в нашому випадку дуже добре спрацьовує так, що ну, і Рома мені надсилає, і я йому. От в Google фото зберігаються фотографії, там, коли воно присилає нагадування 8 років тому. Чи 10 років тому. Там ще діти такі маленькі, там ще ми такі молоді, красиві. Зараз ми просто красиві. І от надсилаєш цю фотографію, і так ніби от ці спогади з минулого життя, як у нас було таке безтурботне життя, сімейне, спокійне собі, так, своїми там прибабахами. Є про що поговорити, вже як зачіпається. То автомобіль, так? От мені там колесо, я не знаю, спустило чи ні, чи порадь щось. То там мені один лиходій створив аварійну ситуацію, я зачепила дзеркало собі. Що робити? Куди поїхати? До кого звернутися? Ну, такі побутові питання більше. Бо якщо він на війні і з ним далі говорити про війну, то він нервується. Та що там я? Та все там добре. Та що в мене може бути? А так, якщо говорити щось, от нам сьогодні на роботі в мене то було. Там я сьогодні, от, наприклад, була в спортзалі, вся мокра, скидаю фотографії, от і в мене молодець, тобою пишається. Дрібниці. Але ті дрібниці формують отой такий зв'язок. І головне його не втрачати, бо тому що все-таки відстань впливає на спілкування. А якщо ви не спілкуєтесь і відбуваються в житті якісь події, і ви вже не є учасниками тих подій в житті, і люди якось так перестають себе пов'язувати одне з одним. Тому тут треба бути дуже уважним і пильнувати так, щоб десь забагато не натиснути, але і не втратити той зв'язок, який є. От як ви думаєте, ті родини військовослужбовців, які не змогли пройти випробування війною, чому це стається? Це якраз, можливо, комусь не вистачає цієї фізичної близькості, про яку ми говоримо? Можливо, не вистачає. Проблеми були раніше? Буває таке, що якщо були проблеми, їх замовчували. Знову ж таки, як я казала, що в нас заведено не виносити сміття з хати, або б'є, значить любить. Або якщо там вип'є десь 100 грам кожних вихідних і прийде п'яний додому, це окей. А коли людина приходить з війни, ну, звичайно, їм же ж пропаганда в нас працює правильно. Ну, пропаганда повинна бути, правильно? Всі, хто служить, це всі герої, заслуговують на повагу і так далі. Але будемо відвертими, не всі герої були героями до війни, і деякі були героями по боротьбі з зеленим змієм. Тут він відслужив, там проблемний, непроблемний – це вже інше питання, він повертається додому, і мало того, що він як пив, так і п'є, плюс я ж герой, починаються конфлікти з цього приводу. Якщо говорити, що не було проблем до війни, багато проблем з'являється під час війни, дійсно, бо тому що, звичайно, фізична близькість вона має велике значення, як би не було. Це є закладено природою. Знаю непоодинокі випадки, що хтось з подружжя йде на сторону. І якщо для когось це може там бути просто інтрижка, яка не має продовження, то для декого це нова сім'я. І засуджувати людей чи не засуджувати в цій ситуації я не беруся абсолютно, тому що я дякую Богу, що я маю можливість чекати свого чоловіка. І я довіряю йому, він довіряє мені. А довіра в сім'ї, мені здається, це найосновніший фундамент, який повинен бути. Тобто, якщо є довіра, значить в мене є мотивація цю довіру не зруйнувати. В мене є стимул його дочекатися. Людей а дзвонить? Десь колись. Я коли дзвонить, так? Десь колись. Кругом? Дай ту торбу, Ліля! Якщо сім'я військовослужбовця не буде морально підготовлена до того, щоб на їхні плечі падає оцей тягар, прийняти його в цивільне життя і допомогти йому стати на ноги. Це, як нам психологи пояснювали на колі підтримки, це як маленьку дитину вчити ходити знову.
Це те саме. Це маленькими кроками звикати до цивільного життя, де нема війни, де все крутиться, як крутилося. Не все змінилося так, як вони собі думали. І до цього сім'ї потрібно готувати. Бо якщо їх до цього не готувати, то, я думаю, добра половина сімей не стягне цього. Тому що це важко, це направду важко. Коли людина агресує, ти не знаєш, що з ним зробити, ти йому просиш, я тебе чую, ти мене не розумієш. Ти мене не розумієш, чого я сюди приїхав. Треба було мені з пацанами лишатися. Там все трушно. Там все трушно, там або ти красавець, або ти козел. Все, там все ясно. Або все окей, ми друзі, або пішли, побили морди одне одному і все, пар випустили. І хлопчик. От. Так що потрібно готуватися до цього, розуміти, що легко не буде, але так як ми дітей вчимо ходити, ми їх за це не сваримо, ми на них не ображаємося. Так само і з нашими найріднішими чоловіками так само треба буде робити. Але і вони мають готуватися до цього, і так само від них залежить, чи готові вони приймати психологічну допомогу. Тому що усвідомити, що тобі допомога потрібна, не соромитися цього, признатися самому собі в цьому. Це також великий крок для того, щоб сім'я збереглася і щоб швидше налагодився клімат в сім'ї. Бо зазвичай, який мені психолог, ти що, я що, слабий на голову, я адекватний мужик. Так це ж ніхто не каже, що ти неадекватний, просто треба скласти це все порозкидане в голові, скласти назад на свої полички. І все. На річницю одруження я такий зробила нам подарунок. Сімейна фотосесія. Дуже гарний день був, але було дуже жарко. Дівчата не хотіли спочатку фотографуватися, показували фіглі, особливо Христя, кривлялася. А потім якось розслабилася, і дуже хороша фотографиня була в нас. Наталя, вона зараз в Штатах проживає. І такі теплі фотографії, такі теплі спогади. Ви такі щасливі. Ми дуже щасливі тут, так. Ну, так, як наша сім'я виглядає. Такі два варіати трохи. Але... Це, мабуть, дівчатка з Німеччини, так? Передали? Так. Що там написано в перекладі? Міндіріс Аліс Шонер, з тобою все гарніше. Мама до бездібести. Мама, ти найкраща. І тепер вони в мене тут стоять, я на них кожен ранок дивлюся, як прокидаюся. Багато хто говорить, що є родини, які не витримують це випробування. Як ви думаєте, чому хтось розлучається, чому комусь вдається зберегти сім'ю? В чому, власне, ось цей секрет? Я не знаю, розлука, якщо вона розвіює там якесь таке дрібне захоплення. А як Ніцше колись казав, що подобно тому, як вітер гасить свічу, но роздуває пожар. Так само і з відносинами. Якщо вони пройшли вже випробування часом, то вони будуть крепкі. Ліля, а ви відчуваєте, що Роман якось змінився? Як ви думаєте, яким він повернеться з війни? Ми вже проходили це, скажімо так, в 15-му році першу демобілізацію, так? Він повернувся інакше. Він повернувся... зараз я це також відчуваю. Може, він буде ображатися на мене. Але це життя, і я просто відчуваю, що ти мене не розумієш. І я об'єктивно розумію, що в нього сім'я, дома, дружина, діти, так? А друга сім'я – це ті хлопці, з якими він зараз там. І та сім'я зараз ближче йому. І та сім'я його зараз розуміє. І я усвідомлюю, що він повернеться, і він буде мені оце говорити: ти мене не розумієш. Мене розуміють там. Бувало таке, що зривався і в 14-му році. На що я їхав? На контракт треба було йти, там мене розуміють. Було важко. Були конфлікти постійні, сварки постійні. Ніхто його не розумів. Він не міг зрозуміти, тут в тилу, тут війни нема. Всі добре собі живуть, всім все окей. Особливо, коли там заходили розмови за якісь там в садок гроші здати, в школу гроші здати чи ще щось. Це просто рвало його. Це, каже, як? Він не міг зрозуміти. Каже, ми рік свого життя віддали, щоб не перетворитися на ту країну, яка до нас влізла. І я приїжджаю додому, а тут нічого не міняється.
Ну нічогісінько не міняється. Він каже, а хто має міняти? Я? Він каже, я що міг, я зробив там. Чому в нас так постійно? От то Бандера мав прийти порядок навести, потім ще хтось має прийти порядок навести. Ну ми ж не орки, в нас нема так, щоб нам цар все зробив за нас. Ми маємо розуміти, що ця країна, от кожен з нас, це шматочок тої країни. І мені дуже гірко від того, що коли починають, а хай сини прокурорів воюють, ну тобі легше стане, як загине син прокурора. Ти ж все рівно не візьмеш автомат і не станеш збоку. Для чого це перекидати на когось відповідальність? І, ну, тобто вони повертаються з загостреним відчуттям справедливості звідти. Вони очікують, що вони прийдуть додому. Вони там виконали важку роботу, просто нереально. Надлюдські зусилля вони докладають до того, щоб відстояти землю, відстояти країну, відстояти державність. Нам в тилу, порівняно з цим, залишається формальність жити по законах. Все. Не шукати відмазок, не рішати там. От. Так. У мене чоловік фанат AC/DC, і навіть шкарпетки має з AC/DC, такі брендовані. А коли Роман приїжджав у відпустку, він гуляв Тернополем, ось цим звичайним мирним містом. Що він вам казав? Казав, що люди тут взагалі не знають війни і живуть так, ніби війна їх не стосується. От. Він був в шоці, він був дуже здивований, що люди на тривоги ніяк не реагують. Ну, йому важко це сприйняти, що десь там дітей з-під завалів витягують, а тут нічого не відбувається такого надзвичайного, взагалі насправді. Люди не відчувають, що війна відбувається. Звичайно, з одного боку це, напевно, добре, бо тому що життя повинно тривати якось. Але коли війна в країні, то війна стосується цілої країни, а не якогось регіону, де відбуваються бойові дії. І ми кожну хвилину, кожну секунду маємо про це пам'ятати. Завдяки чому наші діти мають можливість відвідувати масові заходи, гуляти, їздити на велосипедах, ходити в театри, в кінотеатри, в лялькові театри, їсти морозиво, вечорами бігати біля озера безпечно. Ми не маємо права забувати про це навіть на секунду взагалі. Навіть на секунду. Тому що завжди треба пам'ятати, яка титанічна праця і яка нелюдська жертва за це віддається. Кожну секунду. А як вам ходити цими вулицями? Я відчуваю себе так ніби окремо від всього. У 2014 році я працювала в військкоматі, і я надивилася стільки історій прекрасних про фіктивні розлучення. Як чоловіки приходили мені в кабінет і плакалися, що жінка-шльондра в Італію виїхала, вона лишила з дітьми і одинокий батько. А через 2 години в Фейсбуці спільна фотографія. Так, я могла брати хабарі в військкоматі, і не будь-який 14-15 рік, оці 2, 3, 4, 5 хвилі мобілізації, я могла брати хабарі просто... І мені неодноразово пробували всунути ці хабарі, але я повторюся, що я з криками, з матюками я виганяла з кабінету і казала, що я зараз задокументую, викличу, тоді ще міліція була. Кажу, як ви смієте? Кажу, у мене чоловік воює, і ви мені смієте пхати хабар, щоб свого відмстити? Кажу, ні, так не буде. А ви коли працювали в військкоматі, вам казали, ви розносили тоді повістки? Ми не розносили повістки, ми як тоді було? Ми перевіряли роботу по оповіщеннях цих місцевих рад, сільських, селищних, міських і так далі. І був випадок, де в одному селі нам перекрили дорогу жінки. Каже до мене воєнком, виходьте, жінка, може тебе зрозуміють. І я вийшла, вони на мене там накинулися, кричали, сварили. І казали мені, що ти свого відправ, тоді приїдеш сюди. Я кажу, мій там. Я кажу, мій там вже. І вони мені побажали, то хай тобі його в цинку привезуть. Ага. Свята Галичина. Так.
Це було мені сказано в очі, хай тобі його привезуть в Цимку. Потім було таке, що чоловік приїжджав в відпустку, і він з побратимами також воєнком їх попросив, каже, може ви достукаєтеся до місцевого населення. Не вийшло діалогу. В кукурудзу і аж дим за ними, дим і нитка. Один раз мені казали, та певно, відправила чоловіка на війну, а сама ходить, манікюр вона робить, в спортзал ходить, фотки виставляє. Ох, ні. Ну, це типу як жарт було, а мені було настільки не то, що образливо, це мене якось так зачепило, бо тому що ну, в людини чоловік не воює, то в її очах виходить, я маю, напевно, вдягнути мішок, не мити голову, ходити і плакати постійно. Ну, не знаю як. Може, мене з нервовими розладами має забирати швидка допомога. От тоді я буду правильна дружина військовослужбовця. Але ніхто не задумується, що моє завдання як дружини, чоловіка, що захищає спокій кожного з нас зараз, забезпечити спокій йому, впевненість, що вдома все гаразд, що вдома його чекають, в нього є надійний тил, він має куди вернутися, і він вернеться в ту саму квартиру, з тими самими печеними кексами, я не знаю. Сало його чекає в морозилці. Крісло його чекає тут, так? Тобто він вернеться в той самий дім, який він покидав 27 лютого 2022 року. Так, я роблю манікюр. Я роблю манікюр і скидаю йому фотографії. Це одна тема, про яку ми можемо поговорити, яка не стосується війни. Одна з тем. Так, я ходжу в спортзал, тому що це мені допомагає триматися психологічно, а мій чоловік пишається мною. Бо тому що коли він був тут, на гражданці, він також ходив в спортзал. Ми мотивуємо одне одного. Що в цьому поганого? Тобі так добре, ти відправила чоловіка, діти за кордоном, собі сама живеш своє задоволення. Будь ласка, військкомат, дітей за кордон і живи в таке саме задоволення, яке живу я. Ніхто нікому не забороняє. Це взуй мої черевики, пройдися в них. Це ще одна з причин, чому я обмежила своє коло спілкування. Але все одно, кажу, коли неділя, свята, всі виходять з дітьми, сім'ями гуляти, а тут трошки. Іменно в такі моменти тоді дуже сильно не вистачає чоловіка вдома. Ще й знаєш, в яких він умовах і де він. Вам тяжко от ходити в громадські заклади, ресторани, на майданчики? На майданчики так не дуже, а по ресторанах, а особливо коли кажуть, що хлопців немає, нема кому воювати, приходиш. Чоловіків більше, ніж жінок, то воно трошки. А хотілося б, щоб було кому тих хлопців поміняти, щоб вони хоч трошки побули вдома. Хоч якусь ротацію зробити. У нас в Тернополі діє така психологічна група підтримки, коло підтримки. Вона при будинку ветерана у нас працює. Насправді дуже допомагає розібратися, бо ми всі приходимо зазвичай з однаковими болючими питаннями. Це оце, що чоловіки нам кричать, що ти мене не розумієш. Весь свій біль, весь свій негатив, всю свою агресію вони виливають зазвичай на дружин. Ну, бо тому що дружина – це найближча, напевно, найближча людина в житті, на якій можна показати себе у всяких образах справжнім. Так? І ми розуміємо, ми усвідомлюємо, що ми маємо їх витягувати. Але в мене завжди виникає потім питання, хто буде витягувати нас, жінок? Поки відповіді нема. Одна хіба, одна, напевно, я не знаю. Тобто, так як в них своє братерство військове, то в нас своє сестринство таке дуже замкнуте, дуже камерне таке. І в кожної свій біль, і в кожної своя ноша. Є в нас дівчатка, в яких чоловіки в полоні, є в нас дівчатка, в яких чоловіки з важкими пораненнями. І кожна по вулиці йде, вона усміхається. А тут дуже боляче насправді. Але ти розумієш, що тебе все рівно більшість людей не зрозуміє. Так як мені казали, чого ти переживаєш? Він що, на нулю? Він ж не на нулю само.
Він же ж артилерист тебе, це ж так круто, що ти. От. І тому вирішую, що простіше замкнутися в собі, вдягнути оцю маску спокійної людини. Я вже навіть перестала плакати, якщо чесно. Раніше я там могла рьовати і так далі, а тепер я вже навіть не маю сили плакати. Якось воно вже, напевно, чи ті сльози виплакалися, чи що, я не знаю. Лілія, а ви ось на цих зустрічах обговорюєте з дружинами військових, що чоловіки можуть повернутися, наприклад, з якимись ампутаціями, з травмами? Я не знаю, чи це доречно запитати, чи можна якось до цього підготуватися? До цього не можна підготуватися. Тобто немає якогось алгоритму, щоб підготуватися. Навіть якщо от ми розбираємо ситуацію, коли в нього там приступ агресії, він кричить, як спілкуватися в такому випадку, так? Все рівно на практиці воно може так не спрацювати. І от ми ділилися думками, наприклад, що не то, що там про ампутації думають жінки, а думають, що якщо загине, де його ховати, чи там, де він народився, чи там, де вони живуть зараз. Тобто навіть от такі думки крутяться в голові. І ти ж з людьми, чиї рідні не на війні, ти такі питання не будеш обговорювати. А воно гризе зсередини. І от такими страшними питаннями можна поділитися тільки от в цьому замкнутому колі. Обговорити всі свої болі, всі свої переживання, напевно, і отримати якусь підтримку. Стосовно того, чи можна приготуватися до того, що чоловік з ампутацією, кожна з нас, напевно, це усвідомлює, що ні один з них від цього не застрахований, так? Я просто бачила військових з ампутаціями. В них ще треба повчитися оптимізму. Багатьох. Багато є такі, що замикаються в собі, але є такі, от вони постійно, вони якісь анекдоти травлять, вони розказують історії з життя. Вони завжди, от до них приходиш в лікарню, такі очі, типу, а щось нового нам розкажіть, а покажіть, а ми би хотіли піти погуляти, а тут у вас в Тернополі що цікавого є. І після такого ти розумієш, що свої проблеми – це взагалі не проблеми насправді. Все в порівнянні пізнається. І ще от в таких ситуаціях, коли воно десь там, прямо ти про це не думаєш, так? Але десь воно крутиться там в підсвідомості. Що якщо? Що мені тоді робити? І тут тебе питають, а що там контрнаступ? І оці мемчики про контрнаступ. Люди добрі, ви серйозно? Включаєш в єдиний марафон, скільки та мертвих орків удобрило нашу землю. Так, це круто, але в нас ж також втрати є, і далеко не кожна жінка дочекається свого чоловіка додому. Дружини військовослужбовців ходять до психологів? Так, ходять до психологів, і це насправді дуже потрібна річ. Бо тому що багато з нас заплутуються в собі, так? Нас же ж, як наше покоління виховували? Не виносити сміття з хати, не плакати, бо сльозами горю не зарадиш. Нас не вчили розрізняти свої емоції, розбиратися з ними і проживати їх правильно, так? І то зазвичай, коли я щось починаю відчувати якусь тривогу, я не шукаю причини, чому я це відчуваю, я починаю злитися на себе. В результаті це йде зривання на дітях, на чоловікові, крики, сварки і так далі, але ж сміття з хати не можна виносити. І виходить таке замкнуте коло. З психологом психолог не вирішить наших проблем замість нас, але психолог допомагає розставити трошки по поличках, що і як. Дуже важко. Головне дати собі зрозуміти, що якщо ти відчуваєш, що ти лягла на дно і ти не маєш сили далі гребти, дай собі полежати на тому дні. А як часто таке буває? Буває часто. В мене останнім часом це так дуже відчутно відбулося. Якесь таке наклалося емоційне вигорання, професійне вигорання, все на купу. Дуже важкий період. Бувають такі періоди, що накупляєш
Продуктів там готую собі на тиждень. Так, скупила продуктів на тиждень. В неділю доставка мені привезла ці продукти. Якось день за день, думаю, може буде щось готувати, а то вже наступна неділя, і вже половина зіпсувалася з того всього. А я, виявляється, цілий тиждень прожила на каві з круасанами. І якось так, 22-й рік мені взагалі так ніби просто 21-й рік, зразу 23-й. І так якось воно, я не знаю. Ти ніби втрачаєш ту нитку життя, відчуття якесь. І не можеш вхопитися за неї. Я не знаю, як вертатися потім до звичайного ритму. Але дуже хочеться, якщо чесно. До звичного цього ритму з дітьми, з уроками, з бардаками по хаті, з розкиданими шкарпетками, непомитим посудом, сваркою, хто прибирає котам туалет і так далі. Такі дрібниці, от з таких дрібниць життя і складається насправді. Яку пораду ви би дали родинам військовослужбовців? Як зберегти стосунки на відстані, коли ось ми живемо в умовах такої великої війни? Просто старатися розуміти одне другого. Так само, як жінкам розуміти чоловіків, так само чоловікам розуміти, що жінкам не так легко. Дома, навіть якщо вони не на війні. Так само і переживати, і самим зі всім справлятися, воно не так легко. Я вже казала до Руслана, кажу, знаєш, давай трошки робимо ротацію. Виходжу на роботу я, а ти лишаєшся з малою. Подивишся, як то добре. А я, принаймні, буду відповідати сама за тебе. Хоч деякий час. Ні, я казала. Бо ти там, то ти переживаєш за себе. А тут, кажу, ми переживаємо і за тебе, і за себе. Ну, трошки. Бо я навіть не знаю, як важче. Чи бути там, на місці, чи бути вдома і так само постійно. Та й переживати. Міланочку, взуйся, ходи. Давай, мама, взується і йдемо. Що ви зробите з сім'єю після перемоги? Що ми зробимо після перемоги? Ми поїдемо кудись на море відпочивати. Першим ділом. На море? На море. Ми на море. Можливо, в Крим. Бо я вірю, що я в Криму, на жаль, ні разу не була. Дуже хочеться побачити. Горе, море. І вірю, що буде відновлена справедливість. А знаєте, що на запитання про перемогу Роман відповів? Ми відкрили візи в Канаду. Можливо, просто поїдемо. Не жити, а просто поїхати, подивитися на якийсь місяць. Ну, подивитися Канаду я би також хотіла. Я просто настільки масштабно зараз не мислю. Мені головне зараз, щоб він повернувся.